Привіт. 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 Дивись, який тут прикольний світ у нас завантажився. О, клас. Я бачу дуже далеко. Тут є ці рожеві дерева. О, які сакури. Сакури? Так. Ми підемо до сакур, чи ми підемо, можливо, до тих островів в морі? Я хочу до сакур. Я хочу до сакур. Давай спочатку розвідаємо. Можливо, ми там навіть... О, я село бачу. Подивись, там є село вдалечині. У мене прогрузка не така, я не дуже бачу. Але скоро буду бачити будинки. Так, у нас виживання, і ми маємо трошечки трошечки ресурсів добути. Перша броня. Тому що нам потрібно буде броню якусь. І... Я вже побігла шукати те село, яке ти бачив. Так, я тебе наздожену. Я поки що подивлюсь. О, тут кролик. Черка. Стрьомно. Я кроликів двох бачу. Двох маленьких бігають по мені. Ого, тут каньйон. Клас. Я тебе наздожену, але я просто намагаюся роздобути трошки їжі. А тут дуже важкувато якось перейти. Тут глибочезний каньйон. Тут спригнув. Я бачу тебе. Хоп. Зараз я тебе наздожену. Нам, ми як доберемо ухти, тут дійсно дуже небезпечно, можна впасти і розбитись. Ага, я перепригнула. Ходи сюди, сюди перепригнула. Я намагаюсь. Ось тут треба прыгати? Ось тут, ось тут. Я не впаду? Ні. Є. Дійсно дуже прикольно. Я думаю, ми сюди потім будемо приходити, добувати ресурси цьому каньйону. Ага. Але для початку нам потрібно буде мінімально щось. До першої нічки нам потрібно зробити хоча б якесь укриття. А ми ж... ти ж йдеш в село? А, ми можемо переночувати в селі, точно. Ну так. Хороша ідея. Давай, тоді ми там розживемось якимись ресурсами, мабуть. Угу. Так, ходи поки що. Тут вугілля є, в мене ще дерева взагалі нема. Одна вовна і це все. О, овечка, овечка, овечка. Але ми можемо в селі взяти ліжка. Для чого? Так, але ж ми можемо потім ще овечок знайти там десь біля села. І їх взяти, щоб у селянин теж було. Mm. О, маленький коник. Мій коник. Ми вже доходимо до сакур, але село буде на тій стороні лісу. Рожевого лісу. Нам потрібно пройти рожевий ліс. Ага. Так, чекай, квітів добую. Тобі потрібні квіти? Так, тут це обов'язково. Тут дуже прикольно, тут багато дуже каньйонів. І це дуже прикольна локація. Клас, я поки що квіти добуду. І добудь саджанець сакури, хоча б один. Ну, давай. Я поки що... О, в мене вже стаки 13 штук. А, ти квіти добула. Але зараз я швиденько зроблю собі, можливо, щоб швидше було... О, я палицю добула з листу. Потрібно сокиру зробити. Ух ти, я поставив дуже прикольно. Сокира? Нам потрібно ще дровішка. Ось так дуже прикольно поставив. Ой, тут він джинка. Літає в небі. Мабуть, я його поставив якось на травичку, не знаю. Може на квітку, бо трава деколи щезає, коли ставиш. О, є перший саджанець. Є? Це нам вже не потрібно? Ну, принаймні, так. Ну, можна було б ще одна. Наздоганяй, ти мене бачиш? Я загубився в рожевому лісі. Я теж. Я тебе не бачу. А в яку ти сторону взагалі пішов? То я не ти маю. Бачив каньйон з водоспадиком маленьким? Угу. Ок. Ти десь біля нього? О, я тебе бачу. Якщо тобі потрібно щось скрафтити, то вже є верстак. Клас, в мене одна палиця і більше нічого. Клас! Поки що буду. О, є саджанець. Все, можемо. В мене теж є саджанець. Можемо рухатись далі. Так. Так, швиденько. О, в мене вже два. Скоро буде нічка, а нам ми ще не знайшли навіть де те село. Ти верстак не забрав. Ну, там зробимо нові. Або там десь буде. Туди там село? Ну, потрібно піднятись вище, бо я його вже не бачу. Мені здається, ми пішли не в ту сторону. Бо ми вийшли знову до моря. А село було не біля моря. Окей. Треба піднятись вище, його не видно зараз. О, ослик. О, я бачу село. Там-там-там, я не бачу. Хоча це може бути інше. Тюльпани, чекай, нам обов'язково потрібні тюльпани, щоб прикрасити гарне село. Бо ми ж будемо там жити, принаймні, так? Давай розпочнемо в тому селі. Воно прикольне, тому що воно біля моря. Добре. А море це дуже класне, бо можна зробити човен і розвідувати... О, чекай, я тебе загубила. Території.
Чекай, я тебе загубила. Принаймні, тут є навіть річка, яку можна... Тут є річка, і ми можемо зробити канал, штучний канал, який буде з'єднувати море з річкою. І ми зробимо такий захищений причал. Так, а де ти там? Та ось, о, тут зомбак бігає. Та ось біля тебе. Йдемо на цей, до села. Спускаємося вниз, це дуже висока гора, будь обережно. Нам потрібно спуститись до самого низу. І я пропоную поселитися в цьому селі і його розвивати. Зробити там дуже багато будинків. Так, я скоро вже бігати не зможу. І розвивати селян. Ага, нам треба цю крову трусти. А в якій стороні взагалі? А це прикольно, що тут є гори, тому що біля під горами часто можна знайти наглядача. Та, і смарагди, я вже бігати не можу. Дуже обережно, тут можуть бути водяники. Ай. Або якісь втопленники. Ну що, ми добрались до села? О, я вже бачу перші будинки. Я бачу рожевий ліс, якийсь вхід в печеру, тунель. Можливо, там є залізнична колія. Нам обов'язково потрібно буде перевірити. Ага, і щось знайти поїсти. Біжи, мабуть, розвідуй спочатку селян будинки, можливо, в них є скрині. А я перевірю швиденько, чи немає тут залізниці. Окей, а я поки що добуду їжу спершу. У мене взагалі немає що їсти. Курок не буду, бо із-за них трошки голоду додається, якщо сирі їсти. Я бачу щось схоже на вхід в штольню. І нам потрібно зрозуміти, чи це просто схожий вхід, чи це дійсно є розроблена шахта, в якій селяни щось добували. Оп. Ні, просто здалося. Насправді тут заблоковано. Їжі купу знайшла. Хліба багато, яблуко і картопля. Окей, я чорт тут з тобою буду жити. Ну, гаразд, може, ти вже там будеш. Собі обрала будиночок? Ага, саме перший. О, тут ще великий. Ні, я передумала. А ні, а може і ні. Я зараз, можливо, кузню знайду. Знаєш, що нам потрібно? Нам потрібно першу нічку переночувати, а потім подумати про освітлення території, щоб не спавнились зомбі біля. Ага, і тут багато дерев, можливо, декілька розрубати. Село досить велике. Угу. Оп, картопля і яблука. Так, це їм не потрібно. Я піднімусь вище. О, я знайшла книжку і декілька квітів, ну, візьму, посаджу десь. Я так оприділилась, можливо, я і тут буду жити. Ось тут є, о, так. У мене є майже повний сад брони. Я тобі можу штани дати, якщо хочеш. Я спочатку розвідаю, я знайшов ліжечко вже одне. Я вже багато ліжок знайшла. Так, тут немає скрині. Тут. Так, я подумаю, де буде мій дім, але мені здається, я вже вирішила. Біжу. Немає. О, ось це тут ще є. В кузні часто з'являється щось прикольне в скрині. А я ще не знаходила. Є, я знайшов купу крутезних обладунків. Вони всі залізні. Ого. Я з тобою поділюся. О, а я хотіла тобі шкіряні штани дати. У мене вже залізні. Оп, нічка не стає. Я візьму будиночок зараз якийсь. Це село дуже прикольне, тому що тут є селянин в церкві. І в нього можна, йому можна продавати буде на смарагди. Так, давай краще вже скажемо селянам, щоб йшли спати. Все, селяни йдуть спати. Один вже тут спить, але я його. Я вже ліг спати. Надіюсь, ти не ось тут. Тут ліжка нема. Все, я сплю. Зустрічаємося зранку біля дзвоника. Угу. Там, де ти дзвонила. Так. І обміняємось ресурсами і складемо план на сьогоднішній день. Що ми маємо зробити за сьогодні? Добре. Я вже біля дзвонила.
А я з гори і боюсь впасти на Опа! Вау, яка гарна киця! В неї мають бути два окрізні. Я прийшов. Давай я тобі спочатку передам, можливо, деякі ресурси. Я пропоную зробити тут тимчасову базу, укріплену біля цієї скелі. Ой, я не те поставив. Зараз ми зробимо тимчасово укріплену базу. Чекай, мені треба було. А я бачила класний будинок для укріпленої бази. Ну, будиночки так. Я просто хочу тобі деякі ресурси передати, поділитися з тобою. Можливо, тобі щось з цього знадобиться. О, дерево, саженці, квіти. Ну, хлібець можна взяти ще. Я візьму одне яблучко. І, можливо, потрібно нарешті... А ти забрала дерево, так? Мені дерево не завадило. Мені воно не дуже треба, в мене аж 4 саженці. І там набагато більше дерева. І тепер потрібно зробити кайло. І трошки перше, з чого я почну. Перше треба перекусити. Я планую трошки роздобути ресурсів, зробити кам'яні інструменти. І я знайшов тут вугілля. Давай. З вугілля нам знадобиться, щоб зробити ліхтарики. Смолоскипи. Який в тебе план на сьогодні? Ну, я планую багатенько всього зробити. Так. Я піду десь пошукаю дерево. Ну, ось там от є. Там ляне, це не дуже класно. Бо я б їх краще пізніше зрізала і щось з ними зробила. Так, треба пошукати... ну, тут є дерево. Як завжди, не дострибнуло. У мене вже 17 вугілля, і я зможу зробити багато факелів. Освітити трошки це село. Принаймні, центр села, для того, щоб тут не спавнились зомбі. Ну, класно. У мене є 5 дубу. І зараз перероблю трошки. Все. Тепер скрафчу собі кайло. Я можу собі скрафтити кам'яні інструменти. Думаю, це буде непоганий початок. Напевно, знадобиться кірка, меч. І, можливо, лопата мені знадобиться. І ще було б добре сокиру, а в мене вже не вистачає на сокиру. Тому ми трошки тут ще добудемо каміння. Але, крім цього, нам потрібно освітити цю територію. Так. Є сокира. Цього вистачить на початку. Тепер смолоскипи. Поставимо декілька на нашій тимчасовій базі. Добре. Освітлимо центр міста. Так, я поки що добуду каміння трошки. В першу чергу краще зроблю меч. Так. Полублоки, ну, просто так. У мене закінчились ліхтарики, смолоскипи. Але, я думаю, цього буде на початку достатньо. Мені знадобиться ще трішки каменю. Для того, щоб зробити огорожу. Так, тут купу кругляку валяється, я його підійму. Це, напевно, те, що ти підібрав.
Я хочу зробити тут бджіл, тому посаджу квітку біля дерева, щоб були бджілки. Так, я не знаю, де я буду жити. Можливо, беру хату, можливо, побудую. Так, ну не знаю. Можливо, я буду десь жити там, де часто пшеничка росте, ну та якось тут. До речі, ти замітив, в них тут жодної грядки нема. У них грядки є на горі вище трошки. Аж там? О, там теж є будівлі чи що? Так. А, я не бачу, це все село. Проблемка тільки одна. А, до речі, чому я не можу зробити? Ага, мені бракує. Паличок. Є. Зробимо тут вихід. Так. Так, ну думаю, поки що не буду йти в ліс. Я краще порубаю тут дерева. Я зробив вхід на наше тимчасове укриття. Окей. Я йду подивлюся, що в тебе. Наступним кроком мені необхідно зробити ще смолоскипи. І трошки освітлити. Краще зробити освітлення території. А ти не подумав, що ось тут можна вийти? Ось тут. Ну, вийти можна, а зайти ні. А, можна зайти навіть? Так. Мені здається, зомбі не настільки розумні. Ага. І ще вони можуть просто впадати в колодязь, і ми їх там будемо добивати. Вони так, можуть просто в колодязь зайти, воду не замітити. Я думаю, цього має вистачити, але я все ж таки боюсь, що зомбі будуть падати на нас згори. Тому я піднімусь вище, і там я теж поставлю декілька ліхтариків. І, в принципі, для першої нічки це буде досить непоганий старт. Якщо чесно, це вже буде друга нічка. Угу. І другий день. Так, я краще поки що просто десь піду в шахту і покупаю. Мене дещо турбує. Тут забагато дерев, і зомбі будуть все рівно спавнитись. Ну так. Тому потрібно трошки дерев зрубати. Якщо щось треба буде висадити, ми потім ще висадимо. Але на початку нам потрібно трошки очистити територію. Вона занадто зарощена. Так, я повернуся. Так, мені потрібно трішки факелів. В тебе є факели, бо я не бачу вугілля ніде. А копатись далі я не можу, бо там занадто темно. Мабуть, я витратив всі факели. Окей. Доведеться палити до наші це дерево. О, я робити. Якраз добувала і не переробила в дошки, здається. Але в нас немає пічки. Я зроблю навіть 4, тому що чим більше, тим краще. Ну, якщо вистачить на 4. Не вистачило на 4. Тому зроблю 3. Тобі потрібно ще дерево? Та ні, у мене достатньо. У мене є одна хороша ідея. Тут дуже незручний підйом на горі. Але я знаю, як його зробити зручнішим. Зараз я зроблю класний зручний прохід. Ну, це все. Я знайшов трошки вугілля, я думаю, воно тут нікому не знадобиться. А палити прийдеться деревом. Так, палити прийдеться деревом. Поки що у нас. Але я знайшов за. О, тут торгівець. Але ми впали в воду. Я почекаю, поки торгівець піде.
Алами почекаю, щоб повідці були. Так. Не залишаємо. Торгівець, не переживай. Виходь. Іди. Мені потрібні повідці. Я поки що подивлюсь за торгівцем. Так. Вже вечір. Як тобі ідея, щоб знову піти на ліжко? Я теж. Я вже йду. Так, я сплю. Я теж. Ну що ж, на перший день ми зробили тимчасову базу і навіть освітили трохи територію. Угу. Набагато менше шансів, що тут будуть спавнити зомбі. Наступним кроком я зроблю зараз ручний підйом на... Оп, кріпер! Кріпер. Я йду на допомогу, в мене є меч. Так, я поки що... В мене теж, але він далі не тут. І де ти його? О! Приміт... А, бачу, він... Він на мене загрівся, бий його. Я йду з ним воювати. Бий його, він на мене загрівся, він тебе не вб'є. Взагалі. Перемога. Це наша перша битва в цьому світі. Ага. А торгівець ще Елан не випустив. Мені здається, він застряг. Торгівець не застряг, а Елан... Добре. В мене є трошки... Мені потрібно, щоб торговець. Ресурсів. Я їх вигружаю. Ти можеш собі щось підшукати, що тобі знадобиться. Мені потрібні повідці, тому я виганяю торговця з нашої бази, щоб він кудись пішов далеко. О, він дуже далеко. Бо треба... О, а що він продає? Єс! Лами відірвались, а що він продає? Не дуже цікаві речі. Так, Я зробив стак ліхтариків. Я половину стаку залишу в скрині. Ого. Так. Наступним кроком я хотів зробити зручні сходи. Для цього мені знадобиться багато паличок. Але в скрині факелів немає. Є, цілий півстаку. Ні. Внизу, подивись. Як це внизу? А, вони просто дуже тонкі. Непомітні. Ага. Я пішла в печеру. А я роблю зручний вихід на гору. О, тут гравій, тому я краще поверху. Просто буду купатись. Мені потрібно щось з'їсти. Мені бракує ж сердечок. Який у нас план на наступний день? Не знаю. Можливо, підемо і збудуємо собі дім, а це буде потім склад. Ну так, це буде щось типу складу тимчасового, поки ми не збудуємо собі дім. Бо не так, дуже гарно жити в селян кожен день. Це ну так. Нечесно. Я зробив зручний вихід на гору. А я зараз йду вгору і заберу повідці в лам. Так, а зараз тобі потрібно буде мене пізніше рятувати. От. Один. А, ні, два. Все добре. Блоки. О, гравій підійде. Лами не товчиться. Є. І лам треба вивезти, бо мені не подобається, як вони там тіліпаються в нашому колодці. Все, виходьте, щасливі люди. Оди, і за тобою там має піти. А як вона не може застрягнути? Спробуй скористатися чудовим нашим чудовим. Ким? Ну, вона лами я вивела. О, і друга. Друга. Давай, вилазь. Я більше, правда, верблюдів люблю.
Але мені подобається, як ви ходите один за одним. Я мав на увазі сходи, щоб спробувала використати. А вони вже вилізли. Та вони вже вилізли, їм нормально. Пошукай драбинку, я тут зробив драбинку. О, бачу. О, клас. Я піду дивитись, куди лани пішли, щоб якщо що, їм зробити загін. Гаразд. Ну, поки що вони ж тут закриті. Але вже не закриті. Ну, хай йдуть, вони за торговцем будуть іти, а торговець кудись піде. Ну, вони, коротше, йдуть. Іди геть. Іди за торговцем, він твій найкращий друг. Ти живеш з ним все своє інше життя. Так. Ну, я поки що розсаджую тут квіточки, ось так. Другий стак. Мені здається, пора починати планування будинку. Для цього нам потрібно спершу визначитися з місцем, де він буде. До речі, який ти будинок? Нульовий. У мене вже п'ятий. Ого, ти просто, напевно, щось купав в вугіллі. А я ще взагалі не добувала десь нічого. Так. А тут виросло вулок не виріс. Окей. Так, я піду щось пошукаю. Знаєш, що ти було б добре знайти? Що? Курей? Бо я знайшла курей. Та ні. Нам було б добре знайти місце, де ми збудуємо будинок. А я поки що зроблю кам'яну цеглу. Добре. Мені здається, я вже знайшла. Я нечайно пішла за курами, і тут якась невеличка гарна галявинка. Ну, така величка. Ну, не нормальна якраз. Покажеш мені, я хочу побачити. Це треба йти туди, в кінець будинків, на останній будинок. Не на горі, а внизу. Самий нижчий. Спробую знайти тебе. Так, селяне. Ну, це недалеко, я вже бачу твій нік. Так, кури. Кури. Я трьох курей веду. І де ти пропонуєш? Ходи сюди. Іду. Так, я тут. Тут є навіть дорога. Або ось тут трошки підрівняти до цих блоків. Або ось тут біля водички. Травичку розчистити можна. Ти знаєш, мені здавалось, біля водички ми тут можемо зробити крутий причал з човнами і досить великий. А будинок дійсно було б круто. Можливо, ось тут, то досить рівне місце. До речі, клас. Ми можемо гарно висадити сакури або квіти навколо будинку, і тут багато місця, щоб це зробити. Я якраз набрала рожевих тюльпанів. Як ти вважаєш, де буде рівень підлоги цього будинку? Я думаю, ось це як та як ти купаєш. Добре, тоді я трошки розчищу територію, зроблю її більш прямокутною. Ага. А я поки що курей не буду. Гаразд. В будинок. Нам знадобляться кури для того, щоб робити стріли. Ага. Їжу. Їх якраз 4. Одна по дорозі зайшла. Так, заходьте по черзі. Не штовхайтеся. Давайте всі 4 заходьте. Я пропоную зробити спочатку невеличкий будинок, а потім з часом ми його розширимо. Зробимо трошки більше. Як тобі така ідея? Класно. Гаразд, тоді я зроблю стежку до будинку. Так, я вже в селянина забрала ліжко, тому що цей селянин мінус. Я туди все забрала і завела курей. Так, треба поїсти. М'ясо, пережарку. Я вже бігати навіть швидко не можу. Так. Так, ти тут щось, певно, жариш.
Я робив кам'яну цеглу для того, щоб зробити будиночок. Ага. Це ти виростила тут сакури в селі? Мені здається, їх там було. Ну так. І квітів до нас насадила. Але все-таки треба, можливо, там вже пережарилось декілька. 13 каменів. Я можу з нього зробити кам'яну цеглу? Можу, 16. Це небагато. Але це вже щось. Спробуємо березові. І 14 березових. Я думаю, є ліжко. З чого зробити підлогу? Можна зробити поки що паркет для початку. Можна навіть так ще зекономити. Я зроблю порядок в інвентарі. Тепер потрібно ще зробити. Мені здається, скоро буде нічка. Я піднімаюсь нагору, бо там є місце, щоб поспати. Окей. А я поки що візьму всі потрібні речі. І ще щось. А, стоп! Я ліг спати. А в мене ліжка нема. Тому я знову йду до селянин. Спробую, селяна. І зранку почнемо будівництво нашого будинку. Окей. Я візьму це ліжко. Собі заберу. Воно таке класне. Ой, смузки я б заберу. Воно таке класне, класне, прекласне. До речі, можна буде згодом голема вбити. А як ти туди опинився? Ого, до нас купу-купу селянин позаходило. Ти маєш сюди вийти і все. А де ти ліжко поставив? Ліжко? Так. А в тебе в інвентарі. Так. А я його десь поставлю, щоб заспавнитись. Не відкриваючи хвіртку, все роблю. Ну, десь ось так. Все. Голем такий радісний, гуляє собі, скаче. Та, я весь час забуваю про цей хліб. Може, краще просто вийду. Я використав все каміння, яке в нас було. Зараз я зроблю підлогу. А, до речі, нам потрібно буде вікна робити. Ага. Я піду тобі щось допоможу. Так, нам потрібно вікна зробити, плюс нам не вистачає ще будівельних матеріалів для будівництва будинку. Зараз я зроблю підлогу, поставлю ліжко. І, до речі, ми можемо нашу тимчасову базу розібрати і перенести все в наш будиночок. Ну так, можемо. Я поки що буду пісок, щоб були вікна. Мене не вистачило навіть на підлогу. Зараз я зроблю верстак. До речі, ми можемо верстак зробити вбудований в підлогу. Як тобі така ідея? До речі, буде класно. Давай так і зробимо. Так, тепер на півблоки. Де ж мені? Темні на півблок, власне. Я пісок принесла, але він ще не переплавлений,
тому його треба переплавити. Одне ліжечко я поставив. Зараз я зроблю скриньки. А я поки що переплавляю пісок. Так, їжу її. І я зараз спробую злетіти на своїх крилах. А вони не дуже літаючі. Тому краще просто спригувати, а не злітати. Бо злітати якось не дуже виходить на своїх крилах. Так, які ще потрібні матеріали? Я думаю, нам потрібні дошки з дуба для будівництва стін. Окей. Я піду подбиваю десь дуб. Хоча можна десь тут, але так гарно для будинку. Ну, ми виростемо нове дерево. Саку. Так, а тут що таке? Я перестрибну. Паркур починається. Ой, а я на двері застрибнула. Не застрибнув цей раз. А як я тепер дістану? Я ніяк не дістану. Так, я поки що подобуваю ложки. А, закінчилися. Можливо, в тебе вже є дубові? У мене є 4 штуки. Аж 4. В дошки переробити? Ні, звичайно. Так, в дошки. Дошки, так. Окей, тоді в мене буде 16. Я принесу тобі. Давай в нас буде така робота. Я буду там в шахті купати якісь ресурси, ще щось. Гаразд, там складаю в скриньку, а я маю зробити зараз ще одне ліжечко для нас. Добре. А я буду робити інтер'єр тут. В ложку. Так. О, я бачу, в тебе є ліжко жовте, я його принесу. Та, добре. Ой. Добре. І що? І що тепер? Зараз я принесу ці речі всі додому. Добре. Зараз дощ іде. Мабуть, вже буде нічка, будемо лягати спати. Угу. Продовжуємо будівництво будинку завтра. Так. Ні, ще нічка не почалась. Просто темний дощ, напевно. Але скоро все-таки буде, бо цей день вже довго був, як на мене. Я поки що саджанці позбираю і палиці. Так. Так, палиці і саджанці. Треба... Ще що треба? Ну, я поки що десь йду, подивлюся, чи є... ще, ну, чи мій кругляк там залишився. Ні. Він тут так. Мені здається, треба використати.
вікон нам, до речі, не вистачило. Я думаю, ми зараз підемо спати, коли нічка настане. І завтра добудуємо цей будиночок. Добре. Як тобі він виглядає? Клас. Досить гарно? Ага. Єдине, нащо, чого бракує, мабуть, бракує трошки освітлення. Угу. Ставимо деякі ліхтарики тут. Але через це вікно поки що можна перестрибнути. Ну, поки що так. Тому потрібно його добудувати буде. Ну що, ми ще не можемо спати. Ти закрила, я зразу відкрила. Мені здається, що не нічко, ще довго може бути. Думаєш? Так, тому що це лише дощ і все. Тоді я займуся садівництвом поки що. Потрібно зробити невеличкий дубовий ліст поруч з собою. Добре, а я... Ну, в мене немає кругляку, немає дерева. Може, воно все там? О-о-о, там щось. Ні, це не кругляк. О, є кругляк. Треба скрафтити собі мотику. А я, мабуть, зробив собі лопатку. А я мотику. Так, і десь тут. Декілька штучок. І лопатками я зможу доробити наші стежки. Так, я вже через вікно буду ходити. Насіння. І засіюємо. Ого, вона аж звідти, чи що вона мочилась? Там десь підводна печера. Ну, в мене ще 10 є, зробили більше. Що мені здається, нічка? Мені теж так здається. Пора спати, поки я сам. Я сплю. Я біжу по стежці. Стежка вже готова. Там може бути.